Працівники Городоцького молочно-консервного комбінату вийшли на мітинг. Під стінами підприємства вимагають виплатити зарплату. Десь якесь право є, якийсь закон є, щоб нам допомогти. Ну ти що, мерові? Мер не має права. Мер діляться. Ніхто не має права. Ну ніхто, ну а як ніхто? Варщиці Городоцького молочно-консервного комбінату Наталі Стець заборгували 2 тисячі гривень заробітної плати. Зарплати немає. То щоб кожної діти є, внуки, правнуки, треба хліба купити до хліба, як люди мають вижити в такій ситуації. Зарплату людям віддають частинами, каже працівниця підприємства Валентина Наройська. Мені віддали 400 і 200, а мені ще віддали 3600. І вони говорять, що по 200 гривень прийдіть після праздників, ми знов дамо. Скажіть, будь ласка, скільки я маю ще ходити по 200 гривень, щоб я вибрала 3600? На заводі працювало приблизно 130 людей, і ці люди зарплату не отримують частково за січень, лютень і частково за березень. І обіцянки ми чуємо на протязі вже п'ятий місяць. Городоцький молочно-консервний комбінат побудували у 1957 році. У 2012-му він увійшов до складу ТОВ «Мілкворд», юридична адреса якого зареєстрована в Києві. З березня цього року підприємство призупинило свою роботу. Про суму боргу, причини заборгованості та коли вона буде погашена, ми намагалися дізнатися у представника власника підприємства Володимира Мошкаренко. Втім, його телефон не відповідав. За словами заступника Городоцького міського голови Олени Матвійцевої, зараз міська влада шукає інвесторів, щоб відновити роботу підприємства. Мова йшла навіть про те, щоб продали власники цей завод і знайти інвестора. Знайшли були інвестора, не одного, але представники від інвесторів приїздили, побачили, що завод наразі є досить енергозатратний, там є кредит великий і відмовилися. Працівники ж, котрим заборгували зарплати, збираються звертатися до суду. Юрій Курочка, Олександр Горішевський. Новини, Поділля, Центр.